Чергову партію допомоги на час пандемії отримали медики КНП «Тячівська районна лікарня». Сьогодні отримали 150 медичних комбінезонів одноразових, 2,5 тисячі масок і 20 каністр 4-літрових антисептика. Серед головних медичних засобів – захисні медичні костюми. Вони одноразові, зато медичні працівники знають про це. Ми з ними провели заняття, вони їх міняють кожні 3-4-6 годин в залежності від забруднення і від кількості хворих. Поки що нас Василь Васильович Петьовка, народний депутат від нашого округу, забезпечує всім індивідуальним захистом для медичних працівників, антисептичними виробами, масками, комбінезонами, костюмами, халатами, захисними окулярами. Завдячуючи йому, слава Богу, у наших медичних працівників є все, що треба взяти в руки. Вони не чекають хворого з голими руками. Директор закладу каже, дійсно, поки що усім необхідним забезпечені. І на час пандемії у лікарні готові до надання допомоги усім потребуючим. У нас є план перепрофілювання ліжкового фонду, значить, який йде, що я думаю, що достатньо буде місць, ліжкомісць для надання допомоги. Ну, на сьогоднішній день, з моменту епідемії на коронавірус, у нас не було задіяно жодного апарата ШВЛ для надання медичної допомоги. А ми в наявності маємо 9 апаратів ШВЛ. За увагу та підтримку медиків у такий важкий час вдячні усім небайдужим, та, зокрема, народному депутатові України Василю Петьовці.